Буковина в жалобі. Поховали 8 бійців десантного батальйону, які загинули 17 червня біля міста Щастя. Саме тоді, коли загін «Айдар» зазнав великих втрат вбитими і пораненими, чимало вояків потрапили у полон до терористів. Тіла до Чернівців доправили ще в п'ятницю. Прощання відбувалося у клубі військової частини. З самого ранку нескінчений потік чернівчан до частини, у якій дислокуються десантники. Люди несуть квіти і вінки. Ой, зазонько, ой, мав тебе братчика. У бою з терористами увірвалося життя зовсім молодих хлопців. 8 буковинців входили до одного бойового підрозділу. Вони фактично живими згоріли після того, як бойовики підірвали бойову машину. Але цьому можна було запобігти. Десантники батальйону у смерті своїх побратимів звинувачують не тільки бойовиків. Зрадники є усюди. Одному із загиблих Віктору Піцелу у день похорон виповнилося 24 роки. На сході він служив разом із братом. Фактично, братові довелося супроводжувати труну на батьківщину. Рідні, а особливо мати, переживають велике горе. Знаєте, хотілося, щоб побачили вони оці кадри росіяни, які рахувалися, що вони наші старший брат. Побачили оцих батьків, які зараз сльози лиють, побачили б всіх цих людей, що зараз тут зібралися, і вони б зрозуміли, що вони наробили і хто ними керує. Прощалися із загиблими десантниками ветерани війни в Афганістані. Визнають, війна на сході країни приносить більше горя, а як та, на якій самі вони побували. Розумієте, так багато, така кількість людей не завжди погибали. Там в Афганістані так зразу їх так багато не погибало. А тут втрата для нашої невеличкої області – це дуже велика втрата. І батькам нехай вони приймуть наші співчуття. Священники звершили панахіду за загиблими. Коли домовини завантажували у ритуальний транспорт, чернівчани вигукували «Герої не вмирають». Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Ця трагедія не посіяла ані зернини страху у шеренгах військових. Вони готові у будь-яку хвилину поїхати на схід. Відправлятимуть її, поки що я виконую задачі тут. Десантників поховали у Чернівцях у почесній алеї центрального кладовища. Мирослав Шевчук, Володимир Рибачок, Чернівці ТВ.